всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. У ці хвилини укременці прощаються з почесним громадянином міста Андрієм Пушкарем. Чин похорону і прощання з багаторазовим чемпіоном України, Європи та світу з армреслінгу Андрієм Пушкарем відбувається у храмі Покрови Пресвятої Богородиці. Поховають Андрія Пушкаря на міському цвинтарі Калинівка, повідомив Олексій Ковальчук, міський голова Кременця. Зазначу, Андрій Пушкар загинув 14 листопада у ДТП на Рівненщині. Аварія сталася о 15-й годині біля села Крупець Радивилівського району. Він їхав на чемпіонат світу до Польщі, де 16-18 листопада мав взяти участь у змаганнях «Золотий тур», повідомив Василь Петрук, начальник відділу спорту Кременецької райдержадміністрації. Зазначу, народився Андрій Пушкар 1985 року у Кременці, навчався у Тернопільському національному економічному університеті. З 2005 року працював там тренером з армспорту. Він 16-разовий чемпіон світу з армспорту, 7 разів вигравав Кубок світу серед професіоналів. Також володар поясу абсолютного чемпіона світу серед професіоналів у надважкій вазі. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини, зокрема. До 15:30 у селі Дуплиська Заліщицького району. До 16 години світла не буде у селах Загайці та Обич Шумського району, у Сидовій, Колиндянах і Шманьківчиках Чортківського району, у Долині, Залав'ї, Підгайчиках, Бернадівці, Зарваниці і Лавче Сороцькому Теребовлянського району, у Середньому і Степовому Підгаєцького району, у Кривому і Климківцях Підволочиського району, у Коржовій, Коробці і Тростянці Монастириського району, у Жуківцях Лановецького району, у Шимківцях, Нижніх Луб'янках і Добриводах Збараського району, у Нижньому Нижбірку, Мишківцях, Шидлівцях і Волиці Гусятинського району та у Пороховій і Мартинівці Бучацького району. До 16:30 світла не буде у Шманківцях Чортківського району, до 17 години у Чорткові, у Кременці та на хуторі Загадки Кременецького району, у селах Городище, Вівся, Потік Козівського району, у Тростянці, Бодака, хуторі Підлуковець Збараського району. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. А ми продовжуємо наш випуск. Сьогодні о 15-й годині у Тернопільській школі номер 6 відбудуться фестини для дітей з цукровим діабетом. Організовують захід громадська організація «Дім-Дім» і Тернопільська школа діабету, повідомила керівник цієї школи Вікторія Фурдела. За її словами, під час заходу діти, які зголосились до участі, демонструватимуть свої таланти. Подія називається «Фестини з нагоди Міжнародного дня боротьби з цукровим діабетом». Такий захід вже відбувається в нашій області вдруге минулого року на базі утвореної новоутвореної школи для дітей з цукровим діабетом в обласній дитячій лікарні. Відбувався цей захід вперше. Цього року за цей рік утворилася вже громадська організація для дітей з діабетом, для дітей і молоді, і вже спільними зусиллями і школа діабету, і оця громадська організація, ми зібралися і організовуємо власне такий захід. Захід призначений для того, щоб привернути увагу до проблем тих дітей, власне, і молодих людей, які живуть в нашій області з цукровим діабетом. Ключовою такою, так якби, подією, це буде конкурс талантів, який буде називатися «Діабет таланту не завада». Всі дітки, які запрошені, вони нам наперед зголосилися, сказали, які таланти вони хочуть продемонструвати. Тобто вони будуть обов'язково показувати, тобто це будуть і співи, і танці. Це буде також декларування власних віршів, це буде показ, виставка власних малюнків, гра на музичних інструментах. Тобто всі таланти, які діти мають бажання проявити, показати. Також, якщо це є спортивні досягнення, вони обіцяли нам принести свої грамоти чи фотографії, власне, з нагороджень. Таким чином діти будуть показувати свої таланти, а є комісія, є комітет, власне, який буде обирати кращих з кращих і нагороджувати цих діточок. На події також перебуватимуть наші кореспонденти, тож слідкуйте за оновленнями щодо цієї інформації на нашій Facebook-сторінці «Новини ТТБ Обласне радіо».
Сьогодні у Тернополі відбудеться закриття конкурсу вокалістів і хорових колективів імені Соломії Крушельницької. О 10-й годині розпочався другий тур прослуховувань учасників 3-ї вікової категорії, а о 12:15 – 4-ї вікової категорії. Також відбудеться майстер-клас професора, народного артиста України, лауреата Національної премії України імені Тараса Шевченка Юрія Луцєва. О 16-й годині нагороджуватимуть переможців. Також відбудеться гала-концерт за участю членів журі Академічного симфонічного оркестру Тернопільської філармонії і лауреатів конкурсу, повідомила директор заходу Лариса Римар. Сьогодні о 14-й годині у школі народних ремесел, що на вулиці Новий Світ, 19, відбудеться виставка-конкурс «Українська народна іграшка руками дитини». На ній будуть представлені роботи учасників з різних областей України, повідомила заступник директора школи народних ремесел Тетяна Жмурко. Мета заходу – активізувати цікавість до народних традицій, підтримка народної іграшки, підтримка обдарованих дітей. У нас передбачені призи для переможців. У нас є три вікові категорії – молодша, середня і старша. Тобто в нас задіяні дітки віком від 6 до 17 років. Конкурс буде тривати 2 тижні, безпосередньо виставка-конкурс. В школі народних ремесел в актовому залі зараз відбувається розстановка виробів і підготовка до експозиції. В нас буде 5 категорій, 5 номінацій, точніше. Це буде текстильна іграшка, включаючи ляльку-мотанку, це буде кераміка, деревообробка, іграшка з паперу та іграшка з природнього матеріалу. Участь прийняли, тому що про конкурс було оголошено заздалегідь, і участь прийняли дуже багато областей України. У нас є більше як 60 учасників зі всієї України. Дуже приємно, що приймають участь дітки з Східної України. Всі переможці і всі учасники будуть нагороджені призами, грамотами та дипломами. На події також працюватимуть наші кореспонденти, тож репортаж з місця події дивіться у випуску новин о 17-й годині. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні по області хмарно з проясненнями, впродовж дня можливі короткочасні дощі. Вітер північно-східний 5-7 метрів за секунду. Температура повітря впродовж дня коливатиметься від 5 до 6 градусів вище нуля, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. За її словами, сьогодні вночі температурні показники знизяться до 6 градусів морозу. В найближчі дні погоду області Тернопільщини обумовить холодна арктична повітряна маса. Так, на завтрашній день чекаємо хмарну погоду з проясненнями, вночі без істотних опадів. Вранці та вдень невеликий мокрий сніг, на дорогах ожеледиться. Північно-східний вітер 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі знизиться до 1-6 градусів морозу. Вдень стовпчики термометра покажуть від мінус 2 до плюс 3. Це по області. По місту на ніч чекаємо мінус 3, мінус 5, в день буде близько нуля. 18-го числа хмарно та з проясненнями, без опадів. Лише в другій половині дня часом мокрий сніг. На дорогах ожеледиться. Північно-західний вітер слабкий. Температура повітря вночі знизиться до 4-9 градусів морозу. В день чекаємо від 1 градуса морозу до 4 градусів тепла. 19 листопада буде хмарно та зі снігом. На дорогах ожеледиться. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0-5. В день мінус 1 плюс 4. 20 листопада часом сніг та мокрий сніг. Температура повітря вночі від 0 до 5 градусів морозу. В день від 1 морозу до 4 тепла. 21 листопада також мокрий сніг з переходом в дощ. Температура повітря вночі від 2 морозу до 3 градусів тепла. В день стовпчики термометра покажуть нам 1-6 тепла. І на цьому у мене все. Дякую, що були із нами. О 17-й годині про події в області вам розповість Богдана Сарабун. Я ж бажаю вам мирного продовження дня і лише хороших новин. Побачимось.